Доброго ранку, шановні телеглядачі. Вас вітають телевізійні новини Миколаївщини. Ремонт Ляоцького мосту, реконструкція траси Н-14. Позачергова сесія Миколаївської міської ради. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. У Миколаєві триває ремонт Ляоцького мосту. Підрядна організація замінює два аварійні понтони на нові та проводить локальні днопоглиблювальні роботи. На Ляоцькому півострові дислокується один з окремих батальйонів морської піхоти. Розташовані дачі, є житловий сектор. Переправа з двома аварійними понтонами – єдине сполучення з півостровом. Ну, як? Посадка є, ну, як посадка є чи ні, вище, нижче. От як кажуть, просто машина, двадцятка, значить, їм погано переміщуватись. Доїхали до мосту. Не всі водії таксі погоджуються перетинати мостову переправу. До початку заміни понтонів міст не лише тонув. На погоду, значить, якщо він підіймається, то не будь-яка машина може проїхати. От я їду, я днищем дряпаюсь зараз, цей сам міст. А коли нормально, особливо влітку, міст опускається і можна проїхати більш-менш нормально. Ляоцька водна переправа знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Замінюють перший та шостий понтони. З них останні два роки постійно відкачували воду. Виготовлення та встановлення цих понтонів обійшлося у 950 тисяч гривень. Понтони були доставлені сюди машиною. Краном були завантажені у воду. Їх відбуксирували на місця подальшого знаходження. Кран тут не застосовувався для підводу цих понтонів. Просто притоплювався, заводився під підводну конструкцію, і потім відкачувалася вода, і він підіймався. Заводився на місце, і відкачувалася вода. І все. Вони просто їх закріпили під пролітну будову. Шостий понтон вже встановили. Він перший від Ляоцького півострову. З першим ще працюють. Тут відбувається розмивка ґрунту під першим понтоном. Тут маленька глибина. Коли ми поставимо новий понтон, вантажівки військові притиснуть його об камені. Щоб він об камені не пробився, ми робимо днопоглиблення, вимиваємо каміння, щебень, щоб вистачало глибини, щоб понтон грав. Підрядник планує закінчити роботи з понтонами до кінця тижня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області приступила до проведення обіцяних робіт по забезпеченню проїжджуваності. Про це повідомив радник голови Миколаївської ОДА Андрій Сєнченко. Зокрема, роботи проводяться на трасі Н-14 у селі Восіяцьке, Водяно-Ларине та на території Ланецького району. Про непочаток капітального ремонту або реконструкції траси, про це, сподіваюсь, будуть розпочаті в наступному році. Очікуємо останнього затвердження бюджету країни і останньої суми на цю дорогу, уточнив Сєнченко. Сьогодні об 11:00 відбудеться позачергове засідання 46-ї сесії міської ради 7-го скликання. Таке розпорядження підписав вчора миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. На сесії розглянуть бюджетні питання. Запрошені заступник міського голови, голова адміністрації, керівники окремих підприємств та установ міста, члени виконавчого комітету. На сесію буде винесено проєкт про внесення змін до бюджету Миколаєва на 2018 рік. Він передбачає перерозподіл 160 мільйонів гривень. Це була остання інформація випуску. Ми повернемось вже о 8:00. Зараз передаю слово своїй колезі Інні Савіцькій у студію «Нового дня».